Сучасна Франція переживає період П'ятої Республіки, девіз країни – свобода, рівність, братерство. А от зародження демократії і створення Першої Республіки під цим гаслом почалося з Великої Французької революції. У кінці 90-х років 18-го століття Франція страждала від економічної кризи. Виробництво впало через появу дешевих англійських товарів. Почалося безробіття. Стихійні лиха нищили врожаї, як наслідок – голод. Державна скарбниця порожніла, а податки платив лише третій, найнижчий стан суспільства. Духовенство і дворянство було звільнене від виплат. Для врегулювання кризи уряд скликав Генеральні Штати – орган, де були представники усіх трьох станів. Серед городян на фоні американської революції та епохи просвітництва лунали ідеї рівності перед законом і доступом до посад. Багато хто вважав, що вищою владою в країні повинна володіти нація, а не король. Що абсолютно монархію слід замінити обмеженою – традиційне право Конституцією. Популярною стала брошура Еммануеля Жозефа Сієса «Що таке третій стан? Про роль цього прошарку населення в політичному житті». Але всупереч сподіванням на зборах обговорювали лише фінансові питання. Невдоволений третій стан потроху почали підтримувати представники перших двох станів. Так було створено національні збори, які позиціонували себе як представники від французької нації. Король спробував завадити діяльності зборів, але це закінчилося військовим протистоянням між монархом і представниками народу. Король зібрав навколо Парижа армію переважно з найманих німецьких і швейцарських полків. Здавалося, змінам у Франції кінець. Але на протест вийшли люди. Майже вся французька гвардія перейшла на сторону народу. Люди захоплювали у збройних лавках все, що стріляло, а за порохом натовп попрямував до Бастилії – фортеці-в'язниці, яка символізувала репресивну міць держави. Саме взяття Бастилії вважається початком Великої Французької революції. Так, першим важливим документом, який склали національні збори, була Декларація прав людини і громадянина, яка досі є основою французького конституційного права. І з цим документом натовп вирушив у Версаль до короля Людовика XVI, щоб той разом з родиною перебрався в Париж і схвалив декларацію. Людовик був змушений погодитися. Національні збори взяли курс на створення у Франції конституційної монархії. Король залишився главою держави і виконавчої влади, а законодавча належала національним зборам, які фактично стали вищою владою в країні. До цього часу намітився розкол серед депутатів національних зборів на лівих, які прагнули позбутися старого порядку, і правих, які вважали, що події виходять за рамки початкових принципів революції, і прагнули призупинити її розвиток. Проте спроба втечі короля лише прискорила остаточне повалення старого порядку. Вперше з початком революції у пресі стали відкрито обговорювати можливість становлення республіки. Однак депутати-конституціоналісти, не бажаючи поглиблювати кризу, взяли короля під захист. Була прийнята нова конституція, відповідно до якої на заміну національним установчим зборам прийшли повністю оновлені законодавчі збори, яким попередники залишили порожню скарбницю, недисципліновану армію та флот і внутрішні потрясіння. Король присягнув новій конституції і був відновлений у своїх функціях, але довіру остаточно втратив. Втеча короля також прискорила наближення військового конфлікту з монархічною Європою, яка хотіла повернути Франції старий порядок. Почалася війна з Австрією. Французька армія зазнавала поразок. Король заважав формуванню національної оборони і вже чекав на прихід австрійських військ, коли проти нього зібралася демонстрація. А згодом військові Національної гвардії пішли на Королівський палац штурмом. Людовика XVI разом з сім'єю ув'язнили і засудили до смертної кари. А Франція була проголошена республікою. Законодавчі збори змінив Національний конвент. Незважаючи на страту короля, Франція продовжувала програвати антифранцузькій коаліції. У середині країни спалахнули заколоти монархістів. Навіть у Національному конвенті переважну більшість представляли жорондисти, противники страти короля. Їм протистояли монтаньяри, найрадикальніша партія. Тоді було створено революційний трибунал, який мав судити зрадників, змовників і контрреволюціонерів. Жорондистів вигнали з конвенту. Влада перейшла до якобінського клубу монтаньярів, одним з очільників якого був Максиміліан Робеспьєр. Період якобінців називають епохою терору, масових репресій і розправ зі справжніми і вигаданими ворогами республіки.
Оновлений конвент прийняв закон про підозрілих, який наказував утримувати під арештом всіх людей, яких не звинувачували ні в якому злочині, але які могли його вчинити. Для людей, яких суд визнав винними, тепер передбачалася тільки смертна кара. Робеспієристи заговорили про те, що необхідна остання хвиля страт, яка очистить конвент від ворогів революції. Практично всі члени конвенту відчули, що їхнє життя під загрозою, тож Максиміліана Робеспієра і багатьох його прихильників арештували і стратили. Після цього перевороту терор швидко пішов на спад. Якобінський клуб був закритий, і навіть слово-символ цього періоду «революціонер» було заборонене. Згодом була прийнята нова конституція. Законодавча влада доручалася двом палатам – Раді 500 і Раді старішин, а виконавча – директорії. Конвент саморозпустився, поступившись місцем новоствореним органам. У часи директорії економічна криза досягала свого піку. Паперові гроші друкувалися щоночі для використання на наступний день. У сільській місцевості бандитизм поширився настільки, що навіть загроза смертної кари не поліпшила ситуацію. У Парижі більшість померла б від голоду, якби директорія не продовжила розподіл продовольства. Згодом Перша Республіка змінить свій статус на Першу імперію, проголошену Наполеоном Бонапартом. Проте це вже інша історія –